У світі мистецтва падіння та покута Маргарити. Трагедія Гете стала основою для багатьох спектаклів. Однак чи не найвідомішою є опера знаменитого французького композитора Шарля Гуно. Її прем'єра відбулася в 1859 році в Паризькому театрі Лірик. Однак остаточну версію поставлено на сцені гранд опери аж через 10 років автори лібрета, літературної основи, Жуль Барб'є та Мішель Каре, в основі опери, не духовні пошуки Фауста і навіть не його стосунки з Мефістофелем. дію, зосереджено навколо долі Маргарити. Музика гуна мелодійна, багата і сповнила ліризму найвідомішу частину вистави хореографічну картину Вальпурги «Ніч» настільки полюбила публіка, що вона стала самостійним одноактним балетом. Українською мовою лібрета опери переклала старицька Черняхівська. З 80-х років 19 століття вистава, зазнавши низку змін та осучаснень. Не сходить з київської оперної сцени, шедеври кінофаустіани. Гетівський Фауст шукав сенс життя, і в цей пошук отрутився Мефистофель. Відколи людство винайшло кінематограф, до пошуків долучились і режисери. Щоправда, мета в них своя. Утілити на екрані власну водночас оригінальну і універсальну версію стосунків між людиною та силами зла було багато спроб зняти Фауста, однак більшість з них зосереджено саме на лінії кохання головного героя та маргарити і значно відступають від літературного першоджерела. Алхімік Фауст у стрічці французького режисера Рене Клера, краса диявола, усе життя марно трудиться над винайденням еліксиру, безсмертя. Одного разу до вченого навідується спокусник Мефістофель, який пропонує героєві молодість, здоров'я та красу в обмін на душу. Професор погоджується. На такий крок, не взявши до уваги, що діявол ніколи не грає за правилами, Мефістофель не лише вселяється в тіло і дім Фауста, він робить усе можливе, аби якнайшвидше заволодіти його душею. Ян Швангмаєр, режисер картини Урок Фауста, удався до цікавого. Сюрреалістичного експерименту і помістив на загальне кінотло елементи анімації. У фільми чеського митця поряд із живими акторами діють гліняні ляльки та гігантські маріонетки. Дія стрічки починається з того, як головний герой, блукаючи вуличками Праги, потрапляє на закинуте городище. Закинуте горище. Тут він знаходить старовинний ляльковий театр і приміряє костюм гетівського Фауста. Невинна забава стає реальністю, коли персонаж раптом уживається в образ знаменитого алхіміка і опиняється в його лабораторії. Авторське побачення Фауста запропонував і російський режисер Олександр Сокуров. Одноіменну картину знята за мотивами першої частини трагедії, однак головні герої фільму мало чим схожі на гетівських. Фауста не цікавить сенс життя, ба більше єдине, чого він прагне, задовольнити голод і похідь. Лихвар Маврикій, він же Мефістофель, незграбний, потворний і жалюгидний. Маргарита юна ліцемірка, яка за маскою невинності і благочестя приховує ненависть до матері, та хтиві думки. І головне, сокуровський художній світ це пекло на землі, адже в ньому зовсім немає Бога і віри в безсмертя душі. Ото, щоб робити лихі вчинки людині не потрібен діявол, вона сама може бути втіленням зла. Це яскраве підкреслює символічна сцена наприкінці стрічки, у якій фаус закидає каміннями безпорадного маврикія.